Російська Федерація після активної фази військової агресії в Україні нехтує всіма правами людини, зокрема базовим правом на безпечне життя і на здоров'я, повідомив під час брифінгу у столиці голова Комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Він зазначив, що на окупованих територіях РФ зробила систему максимального контролю за кожною людиною, проводить ідентифікацію всього населення через фільтраційні табори для громадян віком від 14 до 80 років. На тимчасово окупованій території забороняється використання української мови, як приклад, забороняється вільне пересування, тобто створюється система фільтраційних таборів, і це я можу заявити абсолютно відверто, за нашими даними, ми навіть знаємо адреси цих таборів. Два з них створені на території Донецької області, це місто Докучаєвськ та Донецьк, і один створений на території, якщо ми кажемо про Донецьку область, один створений на території Російської Федерації, це місто Ростов. Навіть переїжджаючи з одного села в інше, ти не можеш, бо в кожному населеному пункті своя система видачі пропусків. І, наприклад, якщо ми кажемо про Волноваху і Маріуполь, це південна частина Донецької області, то отримавши перепустку, наприклад, в Волновасі, ти не можеш приїхати в Маріуполь і навпаки. Також він додав, що окупанти в першу чергу шукають чоловіків, арештовують ветеранів АТО та ООС або їх вбивають. За нашими даними, їх всіх арештовують. Є багато у нас прикладів того, що їх зразу знищують. У нас є декілька прикладів, коли навіть вивели з будинку і перед членами сім'ї, перед дружиною та дітьми було розстріляно декілька наших ветеранів. Від правоохоронців, які колись служили в правоохоронному секторі, вимагають, щоб вони складали присягу, так названий ДНР. Якщо людина відмовляється, то так само застосовується покарання, відвозять або в Докучаєвськ, або в Донецьк. У нас є приклади, коли, наприклад, суддя, який був вже на пенсії, який відмовився від присяги, його забрали в Донецьк, тиждень його тримали, дуже сильно його били кожного дня. Потім нібито був якийсь судовий розгляд і йому дали 15 років за те, що він порушив якесь законодавство незрозумілого утворення. Дмитро Лубінець також підкреслив, що на окупованих територіях всім управляє Російська Федерація. Зокрема, для картинки у пропагандистських ЗМІ загарбники нібито призначають керівників окупаційної влади з числа громадян України. А насправді в усіх нарадах беруть участь офіцери ФСБ, які все контролюють та приймають рішення.